Художник Юрій Клапоух зі свого будинку в Харкові зміг забрати лише свої картини. Каже, коли почалися обстріли, його дім пограбували. Лишили тільки полотна. Він показує одну із картин, яку намалював у Харкові. Оце взуття – це онучки мої, це моє взуття, а це прадід, а це я дід. Таке от, як зжати. Чоловік пригадує, 24 лютого прокинувся від обстрілів. У мене з вікна видно склади, військові склади були, і я бачив перші вибухи. І тоді я вискочив, всі бігають, не знають, що робити. Я за машину, то на АЗС, одразу на заправку, а там вже черга. І я з черги дивився на ці ж склади, як воно летить вогонь. Юрій каже, тоді відвіз дружину до батьків, а за ніч в тій частині Харкова вже були росіяни. Через тиждень зруйнували його гараж з авто. У мене там така машина була гарна дуже. Я її так десь царапнув, то в мене, боже, царапнув машину. А після війни її накрило плитами перекриття, сплющило, я так подивився, і в мене геть нічого не йопнуло. Я був радий і щасливий, що це попало сюди, а не в будинок. Оце міняє, геть усе міняє. Зовсім інші погляди на життя. Юрій каже, впродовж тижня довелося ховатися у підвалі. Холодно, сиро, і воно так бахкає. І я оце дивився на дружину, вона сиділа, і ми нічого, і вона так плакала, сльози бігли, а я нічого, і ти відчуваєш повне безсилля, нічого не можу зробити. Нещодавно написав ікону герб Залозецької громади, каже Юрій. Зараз, розповідає, малює залозецькі пейзажі та постійно дивиться новини про обстріли в рідному місті. Ну ось оце останнє. Оце в тому місті, де мій будинок. Після перемоги Юрій хоче повернутися до рідного міста і писати портрети українських бійців. Я навіть серію запланував. Я як блокпости проїжджаю, я дивлюсь на воїни, думаю, вони мені такі красені. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.